Ваше блаженство, високопреосвященні, преосвященні владики, всесвітліші, преподобні та всечесні отці, чесні диякони, преподобні ченці черниці, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Слава тобі, Богу! Великий наш Господь, велика Його сила, і розуму Його немає міри. Разом із псалмопівцем величаю і прославляю, і дякую триєдиному Богові, з волі якого я прийшов у цей світ, був покликаний до священства, а сьогодні отримав архірейську хіротонію. Він веде мене в цьому світлі, посилаючи мені добрих батьків, учителів і провідників. Похвала і прослава Пречистій Діві Марії, яка є матір'ю всіх християн та покровом у моєму житті. Подяку складаю Святішому Отцю Папі Францискові за благословення вибору мене на єпископа і запевняю вірність послідовникові святого апостола Петра. Дякую нашій українській греко-католицькій церкві, яка вистояла у нерівній боротьбі з ворогами Христового царства і вивела український народ до свободи, та тепер у тяжкий час випробувань воєнного лиходіття є поряд із своїм народом, простуючи до перемоги і з торжеством справедливого миру. Дякую синам і дочкам мого народу, які власними грудьми заступили ворогові шлях, боронячи нас від цілковитої загради. І я вірю, що з Божою поміччю вони забезпечать нам справедливий мир, отримавши перемогу над віроломним ворогом, оскільки зло не матиме торжества над Божим людом ніколи. Ваше блаженство, наш патріарше Святославе, Боже провидіння доручило вам кермо Української церкви, яка є в сопричасті з намісником святого Петра у легкі часи. Складно сказати, коли наша церква переживала легкі часи. Також період служіння ваших великих попередників 20-го століття, митрополита Андрея і патріарха Йосифа, теж не був легким часом. Розумію, що у дні випробувань Господь є разом із своїми дітьми, посилаючи їм сильних лідерів. Тому, усвідомлюючи історичність моменту, хочу підкреслити важливість вашого батьківського проводу та архіпастерського повчання, в якому ви непрестанно повторюєте: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Блаженніший владико, дякую за вашу стійкість у вірі, якою ви нас надихаєте. Преосвященний владико Василій, щиро дякую вам за батьківське серце, за пропозицію продовжити богословські студії в Римі, за постійну турботу та підтримку під час мого перебування у іншому місці. В Римі я завжди пам'ятав ваші настанови, що мене чекає українська земля та Коломия, зокрема, які я маю послужити. Ви не піддалися тяжкій недузі, і тому є для нас прикладом незламності і свідком того, що може осягнути людина, дух якої незламний. Запевняю вас, що намагатимусь бути для вас надійним помічником та опорою в подальшому вашому служінні Богові для добровірних Коломийської епархії. Преосвященний владико Діонісія, ви за домовленістю з моїм правлячим єпископом потурбувалися про мій побут в Італії ще перед студієм, а після них залучили мене до служіння нашим вірним в апостольському екзархаті, вчинивши мене одним із найближчих помічників. Біля вас я по-справжньому відчув, що означає слово Христа: я між вами як той, що служить. Дякую вам за все. Дякую високопреосвященному митрополитові нашому Володимирові, всім високопреосвященним митрополитам, преосвященним єпископам Української греко-католицької церкви за довір'я та прийняття мене у свою архієрейську родину. Поручаюся вашим молитвам та сподіваюся на вашу духовну підтримку.
Щирі слова подяки архієреям Римсько-католицької церкви в Україні, які молитовно злучилися з нами на чолі з Преосвященним Владикою Віталієм Скомировським, головою конференції Римо-католицьких єпископів України. Преосвященні Владики, дуже важливо, що ми разом, перебуваючи в католицькій церкві, молимося та служимо українському народові у час воєнного лихоліття. Особлива подяка моєму дорогому вчителю, блаженної пам'яті отцю Мітрику Михайлу Косилові, за щире батьківське серце, духовний пробіг у дорозі мого священичого покликання, а також моєму дорогому приятелю, блаженної пам'яті отцю Івану Каченюкові, за підтримку під час різноманітних студій. Отже, ворей ринграціари анки падре Петер Дувка, професори дель Понтифічо Інституту Орієнтале Рома, кефуль міо релатори де ла тезі ді дотторато. Дуранте іль міо соджорно а Рома, о авуто іль піачере ді бенефіціаре нон соло дей соні суджеріменті діль амбіто деле шенсе спірітуале е сторіке, ма анке де ла суа персона, trovando in lui un buon amico sacerdote. La ringrazio di cuore per la sua presenza spirituale e spero che la nostra amicizia continuerà anche nel futuro. З приємністю згадую моїх приятелів з апостольського екзархату в Римі. Дякую отцю Теодозію Греню, протосинку апостольського екзархату, присутньому тут отцю Анібалу Солдосу, судовому вікарію, всім працівникам курії, отцю Марку Семегену, ректору собору Святої Софії в Римі, який мене сьогодні впроваджував коло архієреїв нашої церкви, отцю Василю Ілику, працівнику Державного секретаріату Апостольського престолу та всьому духовенству нашої церкви в Італії. Окремо подяку отцю Луїзу Касьяну, ректору Папської української колегії Святої Софії в Римі, отцю Іоаннісу Ксантакісу, ректору Папської грецької колегії Святого Атанасія в Римі. Шкода, що тільки одиниці змогли прибути на це свято, але я переконаний, що всі вони з'єднані зі мною у духовній молитві. Дякую всім священникам, учням отця Михайла Косила, з якими розділяли спільні хвилини радості і випробування. Особливі слова подяки моєму колишньому парохові, отцеві Мітротові Богданові, священникам Яремчанського деканату та вірянам з Делятинської парафії. Також дякую моєму колишньому сотрудникові, отцеві Любомирові Костоку, священникам римського деканату та вірним з римської парафії, всім друзям з часу івано-франківських, варшавських та римських студій. Подяка всім представникам чернечих спільнот та присутнім, тут присутнім, та які молитовно єднаються зі мною у цей особливий день. Дякую всім та прошу підтримки молитви. Дякую всім моїм учителям з Добродівської школи, Коломийського 14-го училища, викладачам Івано-Франківського катехетично-теологічно-духовного інституту, Прикарпатського національного університету, професорам варшавських та римських студій, педагогічним колективам Делятинського ліцею номер 1 та катехетичної школи імені Блаженного Симона Лукача в Делятині. Дякую всім моїм учням за їхню любов та пам'ять до мене. Дякую всім представникам обласної місцевої влади, всім тим, хто забезпечували безпеку, нашим рятувальникам, медикам і всім тим, хто причинилися для цього свята. На завершення дякую своїй родині, блаженної пам'яті батькам, татові Василеві за патріотичне, а мамі Марії за релігійне виховання, братам Богданові Андрієві, а також сестрам Анні та Галині за підтримку у моїй священичій дорозі. Велика подяка родині отця Михаїла Косила, яка стала моєю родиною. Дякую блаженної пам'яті хресному батькові Михайлові та слава Богу, ще живій хресній мамі Марії, всім моїм похресникам і похресницям. Прошу вибачення в родини, бо для всіх вас я мав мало часу. А в майбутнього не стане більше, оскільки моя родина сьогодні неймовірно виросла. Дякую всім вам, дорогі у Христі, коломиянам і всім вірним нашої коломийської епархії.
єпархії. Дякую всім та прошу всіх промолити. Слава Ісусу Христу!